Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий». Працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Пришвидшення темпів інфляції. Сьогодні про прогнози фахівців будемо говорити з фахівцями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» президент Дніпровського банківського союзу Володимир Косюга. Пане Володимире, рада вас бачити знову у нашому прес-центрі. Розкажіть, будь ласка, дійсно, у мережі з'явилося багато інформації про пришвидшення темпів інфляції. Яка ж ситуація на сьогодні? Що там відбувається? Ну так, давайте спочатку розберемося, що таке інфляція. Тобто інфляція – це стійке зростання цін на групи товарів. Воно стійке і поступове, і відбувається воно загалом там повсякчасно. Тому сама по собі інфляція не є таким злом, як її малюють. Так? Необхідно звернути увагу на те, що деякі групи товарів можуть зростати чи падати там частіше, деякі товари вони можуть бути зростати там поступово, але повсякдень. І це стосується, наприклад, товарів, які мають у собі велику імпортну складову. Тобто ці товари залежать від курсу національної валюти до долара, до євро, до курсу валюти тієї країни, де виробляється той чи інший товар, який ми імпортуємо. Тому дійсно, коли зростають такі ціни на товари, то це зрозуміло, що зростають різниця між курсом національної валюти і там, скажімо, доларом або євро. Тобто є інші важелі, які впливають на зростання інфляції. Це, ну, наприклад, зростання світових цін на нафту або на енергоносії. Тобто зростає, тоді ми бачимо, що на сьогодні зростає вартість палива, диспалива, там бензину. І, звісно, це за собою викликає здорожчання інших груп товарів, тому що здорожчання паливно-мастильних матеріалів викликає за собою здорожчання виробництва і транспортування інших видів товарів. А ще зважаючи на те, що у нас дуже велика частина національного ВВП залежить від сільхозвиробника, то зараз, коли починається посівна, коли починається страда, необхідно дуже великі витрати на якраз на закупівлю паливомастильних матеріалів, засобів боротьби. І, звісно, це викликає за собою теж інфляційні очікування і здорожчання такої групи товарів. Якщо ми подивимося на види інфляції, ну, вона може розмінятися, ну, скажімо так, за темпами зростання. Тобто є низька інфляція, вона може вважатися там до 6% в рік. Це нормальний показник, він дозволяє планувати свої витрати, планувати свої доходи, і дійсно інфляція там 6%, вона не може нанести такі дуже великі втрати щодо вартості національної валюти. Там помірна інфляція, вона вже від 6 до 10%. От. І на сьогодні от, до такої інфляції ми маємо там орієнтири, що дійсно там помірна інфляція – це наші цілі. Але є вже інші види інфляції, і це так висока інфляція або галопуюча інфляція, вона від 10 до 100% на рік. І ми з такими видами інфляції вже зіштовхувалися, і це було не дуже приємно, тому що тоді дуже швидко зростала вартість там товарів, вартість продуктів харчування і іншого. І тоді це викликало за собою збідніння найбільш незахищених верств населення, які існують, ну, наприклад, від зарплати до зарплати, або там наші пенсіонери і соціально незахищені групи населення. Ну, і є ж така ще вид інфляції, як гіперінфляція. Ми з таким зіштовхувалися, хто пам'ятає, це були 90-ті роки, тоді інфляція досягала там 2-3 тисяч відсотків, і тоді, скажімо, ми кожен там півроку, а може кожен квартал, ми бачили нову купюру, тоді були куповані карбованці, і бачили спочатку там 10 тисяч, після 50 тисяч, а після цього, хто пам'ятає, був навіть мільйон, чи 10 мільйонів була купюра, тому це гіперінфляція спонукає державу робити постійне вливання в економіку незабезпечених грошей. І зупинити таку інфляцію дуже важко, тому що довіри до національної валюти в такому разі відсутня, і таку ситуацію дуже побоюються керівники різних держав, хто у нас з цього може зіштовхнутися.
Також є у нас дефляція. Ми рідко такий споживаємо, такий зістовхуємося з цим, але якщо ми там згадаємо вартість, ну, наприклад, яйця. Так? Ми завжди звикли, що навесні яйце здорожчає, і це йде до Пасхи. І це, скажімо, зобумовлено тим, що, по-перше, зимою кури несуться менше, це об'єктивно. По-друге, під Пасху у нас наші виробники притримують товар, тому що на Пасху це дійсно такий, скажімо, базовий товар, що там ковбаса, крашенка, Пасха, не знаю, сало. От ці види товару, вони об'єктивно здорожчують, тому що зростає попит, і згідно з цьому виробники хочуть на ці свята заробити більше, і це такий один з законів капіталізму. Але після цього, через тиждень, через два тижні на ці товари ціна падає. Відбувається дефляція, і ситуація складається в тому, що такі сезонні перепади, вони до нас мають таке привичне відношення, тому що навіть наша там борщова корзина, вона теж восени вона дешевша, там вже пізньою осені, зимою і ранньою весною вона найдорожча, а після цього, як починає перший там урожай поточного року, вона знову здешевше. Те ми до цього звикли. А якщо відбувається дефляція глобальна, коли здешевшують щоденно товари, то це проблема, це велика проблема, тому що це криза. Люди не купують сьогодні товар в надії того, що вони завтра або післязавтра зможуть його купити дешевше. Це відбувається тоді, якраз коли укріплюється національна валюта, і люди притримують гроші для того, щоб навіть, ну не знаю, там якусь пральну машину або телевізора придбати дешевше. Тому що якщо курс сьогодні там 28, а завтра він 25, то можливо, і всі цього очікують, що і вартість товарів стане дешевшою. Ну, наші мережі вони так не поступають, вони роблять такі акції, там 15-20% скидки, якщо ти там підеш і купиш навіть зараз. Але зупинимося на очікування і тему сьогоднішньої прес-конференції. Що ми очікуємо зараз і чому на сьогодні все більше і більше мусується тема про те, що ми очікуємо швидке зростання інфляції. Ну, по-перше, це дійсно є під собою таку основу, тому що ми бачимо, як зросли цінники, і майже за 2-3 тижні у нас зросли цукор, зросли яйця, зросли овочі. І зразу почали реагувати, чому це відбувається. Це відбувається, по-перше, сезонність. По-друге, ціни ці зростають загалом по всьому світу, тому що наразі в результаті локдаунів були розірвані економічні зв'язки і йде здорожчання товарної корзини загалом. А по-третє, в зв'язку з тим, що багато держав вони використовували свій кредитно-грошовий механізм для стимулювання економіки, ну, наприклад, Штати, вони за попередній рік зробили два масових вливання, це 3 трильйони доларів і 1,9 трильйони доларів. Це трильйони, це кошти, які Україна навіть не уявити собі не може. І зараз розглядається ще на 3 трильйони, там 2,9 мільярдів для стимулювання своєї економіки. Але так швидко не може зростати виробництво або споживання тих товарів, які є. І навіть неможливо так і швидко імпортувати той товар, який споживається. Тому ці кошти починають давити на ринок і починає розганятися інфляційні там очікування. Тобто грошей стає більше, а товарів більше не стає. Тому по закону там попиту і пропозиції виявляється, що пропозиції менше, попиту більше, ціни зростають. Це стає таким признаком наближаючої інфляції, і таке ж саме відбувається у нас. У нас відбувається зростання планове чи непланове мінімальної заробітної плати. Ми з 1 січня вже маємо там 6 тисяч. Там вже в липні очікуємо 6500. Так? Це вже очікування того, що грошей стане більше. По-друге, у нас є там обіцянки підняти пенсії. У нас там є стимулюючі якісь там види підтримки бізнесу, який постраждав локдаун. У нас зростає там вливання в нерухомість, тому що у нас є там іпотечні програми, все. Тобто у нас створюється більша грошова маса,
Але більше товарів ми не виробляємо, тому що якраз економіка за попередній рік і зараз вона знаходиться не в найкращому стані і вона охолоджується. І це все викликає за собою те, що у нас починаються зростання ціни, і це вже інфляція. І інфляція, при тому, що вона несе негативні такі емоції, тому що ну, ніхто не хоче купувати завтра дорожче, ніж сьогодні, але це дозволяє нашим виробникам мати привілеї перед покупцями закордонними. Ну, чим дешевша ваша національна валюта, тим дешевше виробництво тої чи іної одиниці товару. Ну, наприклад, візьмемо індекс Бімаку. Знаємо, що таке. Добре. Є такий неофіційний індекс Бімаку, який враховується тим, скільки вартує національна валюта. Тобто, якщо ми візьмемо в Америці на середню зарплатню, скільки можна купити там бігмаків, так? Якщо перерахувати в Україні, то по вартості бігмаків у нас долар повинен коштувати на сьогодні близько 20, там, 19-20 гривнів за долар. Тобто, недооцінений. Але індекс бігмаку, він не враховує середню зарплатню, рівень життя. Тобто, для нашого пересічного громадянина, навіть, скажімо, бігмак, який коштує там 60 чи скільки там гривнів цей бутерброд, він вартує дорожче, ніж для пересічного там американця, навіть якщо він там коштує 6 доларів. От. Але це чітко показує про те, що виробляти в Україні товари дешевше, чим виробляти ну, там, в Америці, або в Німеччині, або там, в Польщі. І тому ми тут маємо, як це кажемо, привілеї перед нашими сусідніми державами, але вони не завжди реалізовуються, тому що для цього держава ставить такі таможені ці митні заслони, вони роблять якісь пошліни, які попереджають для засилля імпортного товару і вирівнюють вартість товару на своєму ринку. Що ми очікуємо у цьому році? Безперечно, на сьогодні будуть робитися всілякі спроби інфляцію офіційно утримати в рамках, яка закладена в бюджеті. Вона на сьогодні там близько 7,5%. Але ми бачимо, що реальна інфляція, вона ну, побільше буде. І реальна інфляція прогнозується десь 15-16%. Це не кризи, не криза, але це вже такий дзвоник дуже небезпечний, тому що якщо інфляція не буде стримуватися або не буде стимулюватися виробництво і споживання товарів, ми можемо зіштовхнутися з тим фактом, що почне купівельна спроможність падати, і там люди почнуть або закупляти товар впрок наперед, тому що сьогодні дешевше, ніж завтра, а по-друге, почнуть закупляти іноземну валюту. І ми отримаємо зростання долара, то про що ми кожен раз тут спілкуємося і кажемо, а чи буде долар 40? От якщо всі почнуть купувати долар, він буде 40. От. Але я вважаю, що на сьогодні для такого побоювання ще нема бази, тим більше, що ми входимо в весну. Весна, літо – це такий завжди більш спокійний період. От. І думаю, якщо ми повернемося до питання, яка інфляція і який курс національної валюти, то це буде десь там серпень або вересень поточного року. Дякую вам за відповідь, дуже вона така масштабна, повноцінна. Дійсно. А от взагалі в Україні ж середньострокова ціль щодо інфляції, вона встановлена на рівні 5%. Чому така цифра? І от зараз 5, і ви сказали 15-16%. Який прогноз? Ми повернемося до цих 5 чи хоча б 7%? Дивіться, ще жодного разу інфляція реальна і інфляція прогнозована, офіційна інфляція, вони не співпадали. Тому що інфляція, яку розраховує там Укрстат, Національний банк, вона спирається на так називаємо споживчу корзину. Тобто у нас є борщовий набір, так, якийсь віртуальний, в який входить до борщу. І для того, щоб зробити таку дуже якісну картину, беруть ті продукти, які систематично, по-перше, або виробляються по місту, ну, я не знаю, там той же буряк, та же цибуля, та же картопля, вона національна. Вона 100% в Україні виробляється. А от, і по-друге, де подекуди беруть ті товари, які там зростають, їх міняють на аналоги, які не зростають.
І тому дійсно так статистика може показати, що інфляція на рівні 5% може утриматися. Але якщо ми подивимося на реальні товари, ну, беремо хліб. Ви можете прийти і купити хліб за 12 гривень. Але ви приходите, купуєте його за 25. Тому що є таке розуміння, соціальна ціна, от, і цю соціальну ціну утримують за те, що борошно меншої якості, там, меншого його там, гатунку, меншого вісу і проче, і ми отримуємо ну, такий сурогат хліба, але він коштує там, 12 гривень чи навіть 8, от, і його беруть у розрахунок споживчої корзини. Але всі споживають дорожче. І все це стосується там тих самих питань. От. І тому завжди нужно розуміти, що для виконання бюджету, для виконання своїх обіцянок, утримання там грошової маси в якихось рамках, держава буде, ну, трохи, скажімо так, підігрувати. Щоб здавалося, дуже такі, картинка дуже якісна. Але ми розуміємо, що якщо у нас виплачується зарплатня, виплачуються пенсії, а там сплачуються, не знаю, там соціальні виплати, а промисловість не працює або бізнес стоїть. Ну, ми пережили декілька локдаунів попередньому року. Ми на сьогодні маємо локдауни в деяких обласних центрах. Ми маємо там дуже там такі специфічні відносини за кордоном. От. І тому на сьогодні бізнес не працює на 100%. От. І якщо він не працює на 100%, а гроші з'являються у оберті, обігу, то вони звідкілясь беруться. Тобто зростає боргове навантаження. І якщо на сьогодні ще можна сказати, що ОВДП, яке випускає Мінфін, їх купуються і ці гроші попадають в економіку, то все це не там безграничне, тому що рівень десь, скажімо, вкладень в ОВДП класичний до 33%. А вчора Шевченко, голова Нацбанку, сказав, що він вже сягнув критичного рівня близько 37 чи 39%. Тобто йде заміна інструментів вкладення. В подальшому Національний банк не зможе такий механізм залучати як розміщення ОВДП для того, щоб наповнити бюджет. Ну, тобто ми все ж таки стосуємося, якщо перестануть залучати гроші на ОВДП, необхідно буде виймати їх з економіки. А в економіці їх не так багато. Тому все ж таки є питання, що ми можемо зіштовхнути з інфляційними очікуваннями і навряд чи навіть офіційну інфляцію 5% ми отримаємо. Але це, імхо, це тільки моє... Володимир Володимирович, у нас залишається, на жаль, 3 хвилиночки всього, але все ж таки, все ж таки хочу запитати. Ви сказали, що от зараз, можливо, всі побіжать там купувати долар, і тоді він буде... Я не сказав, що зараз. Ну, я маю на увазі, у перспективі це можливо. А що ж робити от нашим глядачам, українцям, що їм долар цей купувати, не купувати, зберігати? Дивіться, ви задаєте не дуже коректне питання, тому що для того, щоб купувати долар, треба мати гривню. Я маю на увазі, в якій валюті зберігати от зараз гроші звичайним українцям? Чи все ж таки от така стабільна картинка, традиційна, я б сказала, половина в гривні, половина в закордонні? Якісь. Я можу сказати, а ви, якщо хочете ще й отримати доходи, то на сьогодні відкрита можливість інвестувати в цінні папери. І цінні папери зростають на сьогодні. Тому можете ділити на 3. Тобто третину в гривні, третину ну, там, в доларі, а третину купувати акції якихось, не знаю, там, блакитних фішок, таких як там, Microsoft, Apple, там, Tesla, хто хоче. От. І можете теж собі отримати якийсь добуток, який дозволить не тільки зберегти ці гроші, а ще й примножити. Тобто ринок на сьогодні цінних паперів за попередній рік зріс на 60%. Якби там півроку назад ви взяли б свій депозит там в $1000 і на них купили би, не знаю, навіть не акції якоїсь одної компанії, а індексу там, допустим, NASDAQ чи там Dow Jones, то ви б отримали собі, ну, ще $600 до вашого збереження. Тому треба не розраховувати на пасивний доход або там зберігати кошти для того, щоб вони не втратили вартість одне відносно до іншого.
А звертайтеся до фахівців, якби, вивчайте базу, вкладуйте в себе, навчайтеся інвестувати. На сьогодні весь світ інвестує, Україна дала таку можливість, до 200 тисяч євро на рік ви можете інвестувати навіть за кордон. А з іншого боку, вже на сьогодні є можливість 5 бумаг емітентів світових купувати в Україні. Звертайтеся, я підкажу. Це вже така не реклама, але звертайтеся. Дякую вам за відповідь і дякую за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про пришвидшення темпів інфляції. Свої прогнози нам розказав президент Дніпровського банківського союзу Володимир Косюга. Ще раз вдячні вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!